будь ласка, сам протокол. Ну, можна його розбити на три кроки. Перший крок – це генерація ізогеній, другий крок – це обмін даними, і третій крок – це подальше обчислення, а саме обчислення спільного секрету. Перший крок. Я буду детально розповідати, що відбувається на стороні Аліси. На стороні Боба розділимо навіть, було ясно, де хто. На стороні Боба буде відбуватися, ну я напишу що, але менше ми пам'ятаємо. Отже, нагадаю, що Алісі треба знайти якусь ізогенію. А ізогенія, як ми пам'ятаємо, задається ядром. Ну, тому давайте просто згенеруємо це ядро як підгрупу ось тієї першої, того першого прямого множника, про який я казав, що це примножник, якому буде проводити обчислення Аліс. Значить, як згенерувати це ядро? Один з варіантів – це просто взяти якийсь елемент, який буде лінійною комбінацією твірних. Ну, це й буде той спосіб, яким генерується ця ізогенія. Тобто ми випадково беремо елемент, він породжує ядро, а як тільки ми маємо ядро, маємо ізогенію. Тепер більш детально. Що робить Аліса? Випадково. Ну, давайте, щоб вважати, що скрізь цей випадковість параметризується чи регулюється рівномірним розподілом, так? Тобто, всі розподіли, які ми тут використовуємо, самі прості, рівномірні. Випадково вибираємо цілі числа m маленький з індексом a, n маленький з індексом a, так, щоб точка a велике, яка обчислюється як m маленький a кратне точки pa, додати n маленький з індексом a кратне точки qa, мала порядок. І порядок нас буде цікавити LA в степені епсилон А. Тобто максимально можливий порядок, який можуть мати точки в цій групі. Нагадаю, що ця група невелика LA епсилон А – це група точок експоненти такої. Оскільки вона так розкладається, то найбільший можливий порядок елементів у цій групі – це якраз LA в степені епсилон А. Ну, власне, якщо доходить до реалізації, то можливо, що там з першої спроби MA і NA не дадуть потрібний порядок, тому там є певний механізм, як перевіряти, що порядок потрібен. Так от, ця точка А якраз і буде твірним елементом ізогенії фі А. Так? Ядро фіа це група породжена. Значить, ще раз, що робить Аліса? Завдання Аліси насправді визначить ізогенію. Як вона її визначає? Вона будує ядро ізогенії. А ядро вона будує, вказавши твірний елемент цього ядра. Твірний елемент за побудовою повинен бути точкою порядку LA в степені епсилон А. Оскільки у нас задано твірні елементи, то ми просто підбираємо коефіцієнти лінійної комбінації так, щоб побудована отримана точка в результаті лінійної комбінації мала порядок, який нам потрібен. А якщо ми не знаємо порядків PA і QA? А чому не знаємо? Якщо можемо визначити, то тоді, мабуть, можна... Ні,
дивіться, якщо це двірні, то це автоматично означає, що вони мають саме порядок еля в степені епсилон а, тому що ця група, група експоненти еля в степені епсилон а, вона є прямим добутком двох циклічних груп. Так? Як побудувати систему твірних прямого добутку двох циклічних груп? Треба вибрати два елементи, порядки яких рівні порядкам цих підгруп. Отже, в даному випадку вони автоматично будуть мати саме такі порядки. Так, можна взяти PA. Ну, PA, мабуть, поганий вибір, про це, так би мовити, в аналізі безпеки нічого не сказано, але я так думаю, що не варто брати. Ну, можна просто PA плюс QA. Ну, скажімо так, що ж кожного разу повинні різні загидні бути. Так, насправді ми цей протокол використовуємо в якості, так би мовити, протоколу для встановлення одноразової зв'язку по якійсь одноразові для якоїсь одноразової сесії. Тобто це фактично мають бути ефемерні ключі. То щоразу ти щось своє. Так. ПА годиться, і КУА годиться, і сума годиться. Ну, лише один раз. Але один раз, так. Якщо ви захардкордите, що це ПА, чи ПА плюс КУА. Ну, то з великою імовірністю, які б ми не вибрали МА і НА, то з великою імовірністю отримаємо точку такого порядку, як нам зараз. Ну, так, да, імовірність велика, це окрема задача оцінити. Оцінити, наскільки великі шанси попасти в погану точку. Ну, тобто достатньо, щоб вони не ділилися, були взаємно простими з порядками цих точок. Ну так, власне, на цьому і базується цей алгоритм перевірки, про який я згадував. Так. Так. Значить, я повторюю, що для знання ізогенії достатньо знати ядро. Оскільки я знаю, що ядро породжується точкою, то для знання ізогенії досить тієї точки А. Тобто точка А описує ізогенію, а точка А, в свою чергу, описується коефіцієнтами МА і НА. Тобто фактично оця генерація вона визначає все подальше. Це на стороні Аліси. Так? Ще раз, всі три кроки. Перший крок. Два випадкові цілі числа. По ним будується точка А, як лінійна комбінація. І визначається по цій точці підгрупа нею породжена. Єдина вимога, щоб точка мала порядок еля в степені епсилон. Якщо генерували, це не виконується, перегенеровуємо, аж поки не пощастило. Це все, що робить Аліс. Боб робить рівно те саме, тільки в своїй підгрупі, звичайно ж. Тобто я дуже коротко напишу, що робить Боб. Значить, це теж перший крок. Боб випадково генерує цілі МБ і НБ. Так, точку Б тепер. Це МБ на Б додати. НВ на КУВ порядку. Порядку НВ в степені ЕВ. Ну і ядром того Бобиного ізогенії буде група породжена точкою. Все, далі все детерміновано. Вся випадковість була. Тепер наступна частина протоколу – це обмін даними. Значить, що надсилає друга частина? Аліса, у нас Боб. Значить, що Аліса буде відсилати Боб? Я зараз запишу якийсь кусок даних, що він відправляється Боб. Насправді Бобу відправляється
три. Три фрагменти даних. А саме, перше це крива епофіба. Відправляється. Да, можна явно порахувати, як виглядають м'яні цієї кривої, знаючи точку. Далі відправляється точка фі А від фі Б. І відправляється точка фі А від фі Б. Ось цей фрагмент даних. Аліса відправляє. Простите, а там є по ядру фі А даних? О, так, дякую, звичайно. Ну, краще написати ось так. Так, так, поїду, звісно. Ну, тобто ми відправляємо криву, яка буде образом ізогенії. Відправити криву в даному випадку означає відправити коефіцієнти, якими вона визначається. Там два коефіцієнти всього. Їх можна обчислити, знаючи точку. Боб робить рівно те саме, тільки замість кривої, яка була в Аліси, тут крива E фактор по підругу проводженні B. Тут фі B від фі А, і тут фі B від фу А. Так, далі, які Боб відправляється. Простите, а что такое вот это вот фи А от ПБ? Это что такое? Давайте еще раз. Значит, смотрите, у нас есть ядро изогении. Так? Это подруга породжена А. Мы изогению, яка має це ядро, позначаем фи редакцию. Трішки раніше. Таким чином, фи А від пи Б це значення нашої ізогенії в точці ПІБ. ПІБ – це точка на кривій. Це ізогенія. Отже, просто обчислюємо точку, яка вийде, якщо застосувати ізогенію до конкретної точки. Результат буде з цієї кривої, як це не несло. А, ну так, да. Там буде лежати. Автоматично так. Тобто ми фактично засилаємо з боку Аліси нову криву, в яку стиснеться наша під її ізогенію, і образи твірних Бобової підгрупи. То Боб знає, куди підуть його твірні. Ну і відповідно Аліса отримає в свою чергу криву, в яку стиснеться початкова крива під дією ізогенії Боба, і образи твірних своєї підгрупи. От певна цікавіша третя частина – це обчислення спільного секрету. Я обіцяв, що спільним секретом буде спільна ізогенія, або що те саме її ядро. Саме крива, яка вийде в результаті її застосування. Так от, на стороні Аліси вона обчислить E фактор по АБ. На стороні Боба він обчислить E фактор по АБ. Як? Дуже просто. Наприклад, поясню для Аліси, як він це зробить, як вона це зробить. Значить, виявляється, що насправді оця крива, вона ізоморфна, кривій, яка прийшла від Боба. Тобто подвійна факторизація.
дистанцію. Так. Для того, щоб отримати цей фактор, достатньо взяти криву, яка прийшла від Боба, яка в свою чергу вже є фактором, тобто E фактор по B, так, і профакторизувати це все, давайте ці дужки візьму, і профакторизувати це все по образу B від A. Ну, по підгрупі породжені фі B від А. Чому фі B від А Аліса може обчислити? Тому що фі B від А – це ніщо інше, як фі B від, давайте згадаємо, де там наше А. Значить, це те саме, що фі B від А, так, там МА на А, додати МА на так, і не А, так, звісно, А, тут куба. Оскільки фі – це ізогенія, бобова ізогенія – це ізогенія, отже, вона поважає дію додавання в групі, отже, це те саме, це просто дорівнює МА на фі Б – це А, плюс НА фі Б КУА. А точки фі Б від ПА і фі Б від КУА Боб нам надав. Вони нам прийшли від Боба, тобто ми ці дві точки знаємо, коефіцієнти ми знали з самого початку, отже ми цю точку можемо знайти. Отже, ми знаємо за цим факторизувати. Ну і я для Боба дозволю вже собі не писати, він рівно те саме робить, тільки з заміною там індекса А на Б і Б на А. Це от фактично ми щойно показали коректність протоколу. Тобто ми показали, що обидві сторони будуть мати справді в результаті виконання всіх цих обчислень спільний секрет, спільну криву. По суті, я повертаючись до початку, до конкретного протоколу інкапсуляції ключа, там для того, щоб отримати цей спільний ключ, достатньо знати значно менше даних, ніж всю цю криву, а саме досить знати образ якоїсь однієї точки в цьому факторі. І вже з цієї точки потім дістати спільний секретний ключ. Простите, а можна ще по поводу таких от образуючих точок для кривой? ПА, КУА, так? Да, вони у нас будуть завжди однозначно определені для кожної кривої. Ні. Вони не однозначно визначені, але як тільки ми домовляємось про публічні параметри, тобто ми зафіксували прості числа, ЛА, ЛБ, число П зафіксували, криву зафіксували, після цього ми ці твірні вибираємо і фіксуємо. Тобто вони входять в параметри протоколу, які вже не зміняться. Це публічні параметри, які не будуть мінятися, які будуть використовуватися щоразу, коли ми цей протокол застосовуємо. Єдина свобода вибору, яка є у сторін, коли вони цим протоколом збираються користуватись, це якраз фактично тільки генерація цих точок А на своїй сторі. Вибір насправді великий, я якраз згадав про вимоги міста. Отже, мінімальне значення параметрів, яким можна користуватися в цьому протоколі, повинні бути такими, щоб досягався рівень безпеки 128 біт, тобто, щоб простір секретних ключів, які тут генеруються, був приблизно там 2128. Це тут якраз досягається, це безкладно показати. З огляду на величину поля і на кількість варіантів вибрати оцілення. Якраз ми це обговорили трошки раніше, яка там ймовірність знайти правильно. Так, отже, коректність я вважаю, що ми перевірили. Тепер ще два
головні моменти, які, власне, виникають, коли ми говоримо про якісь криптографічні примітиви, а саме ефективність і стійкість. Ну, ефективність і безпека, стійкість до атак. Значить, щодо ефективності, то тут це, мабуть, найдовша історія. Власне, для того, щоб ефективно провести всі обчислення, автори Сінда придумали величезну кількість оптимізацій. Причому вони так скромно пишуть, що деякі з них були для них самі. Для них самих було відкриттям, що так можна, а так можна. Да? От. Я не хочу на цьому зупинятись, тому що там справді дуже багато матеріалу. Я звертаюсь, ну, власне, до того сайту, який я вже згадував, Psycorp. Там є окремий PDF-файл, який є так званим технічним описом самої пропозиції, проданої на конкурс. Там є додаток, і в тому додатку є кілька десятків оптимізаційних алгоритмів, які використовуються, власне, в оптимізації. Тобто разом з source-кодом і з цим документом, я думаю, можна дуже детально подивитись, як конкретно проводяться всі ці обчислення. Так? Це перше зауваження, це, що стосується ефективності. Друге зауваження, яке стосується ефективності, знову ж таки, в цьому ж документі є детальний перелік значень довжин чи об'єму даних, які генеруються і пересилаються на кожному кроці. Тобто, що треба згенерувати, що треба переслати. Ну і великою перевагою от, власне, самого сайка є те, що ці значення є невеликими порівняно з поточними значеннями, які використовуються зараз в еліптичному діфі-хелмені, які є всередині TLS, наприклад. Тобто з точки зору розміру даних, ну там, скажімо, вдвічі більше, да? Це зовсім не критично. А єдина проблема з точки зору ефективності – це швидкість обчислення. Да, це істотно повільніше, ніж поточний Діффі-Хелман, це автори визнають, це правда. Ну, і так. З огляду на ті оптимізації, які проведені, отриманий результат це дуже пристойно. Точні цифри, я повторюю, можна прочитати в них, я їх спеціально не виписував, тому що я обов'язково десь помилився, або частоту не так би вказав, або ще щось. Ну, що це не принципово. Ну і нарешті стійкість. Значить, якщо коротко, то стійкість базується на тому, що, знаючи ось ті параметри, які є публічними, і знаючи дані, які може перехопити третя сторона, то дані, якими обмінюються Аліса і Боби, нагадаю, що вони, залікаючи, спілкуються по незахищеному каналу, і оці дані, які вони пересилають, можуть перехопити напад. Так от, пасивний нападник, якщо він це все отримує, він не може ефективно обчислити оту спільну ізогенію, яку на третьому кроці обчислюють Аліса і Боб. Ну, більш конкретно. Що мається на увазі, що означає, що не можуть ефективно. Мається на увазі наступне. Значить, в моделі безпеки з випадковими оракулами задача розрізнення набору даних, які отримують наші сторони в результаті обчислень в цьому протоколі, і тими даними, які відрізняються лише останньою компонентою, де тут стоїть не конкретно така ізогенія, а якась випадкова ізогенія. Так от, в моделі безпеки з випадковими оракулами задача розрізнення таких двох наборів даних нападник виграє з ймовірністю, яка лише незначним чином перевищує нулю. Тобто, це означає, що пасивний нападник не зможе відрізнити
випадкову ізогенію від ізогенії, яка обчислена нашими сторонами. Ефективно він цього зробити не може. Доведення насправді базується, як я вже сказав, на тому, що фактично, що роблять наші сторони? Фактично вони знаходять в графі ізогенії короткий шлях від класу ізоморфності, класу ізоморфних кривих, що відповідає заданій кривій E, до ось такої кривої. Ось те, що вони роблять за рахунок своїх випадкових виборів оцих елементів А і Б. Вони знаходять короткий шлях, ну навіть фактично два шляхи, але вони обидва короткі. Тобто це властивість нашого графа ізогенії. Там є два короткі шляхи. Єдине, що, ну якщо чесно, то якщо ми згадаємо значення графа ізогенії, то там окремо треба розглядати підграф, що відповідає ізогеніям степеня 2, і окремо ізогеніям, що відповідає ізогеніям степеня 3, тому що в нас LA і LB це якраз степені фактично цих ізогенів. Тобто ми з одного боку рухаємося по 3 регулярному графу, з іншого боку по 4 регулярному графу. Так? І Аліса рухається по 3 регулярному, Боб по 4 регулярному, але вони обоє приходять в спільну точку досить швидко, на рахунок підказок, які отримують одна від одного. А напарник, в свою чергу, він не зможе від початкової точки прийти в правильну точку, тому що він не буде знати підказок. Оце, власне, ключова властивість, яку гарантує рамануджановість нашого графу. На цьому базується стійкість. Насправді, от такий протокол генерування спільного секрету, він існував в таких більш абстрактних термінах для довільного рамануджанового графу. Власне, досягнення авторів Сідха чи Сайка полягає в тому, що вони показали, як можна ефективно це робити для графів ізогенії, які будуються за суперсингулярними кривими на специфічних випадках. І насправді перша реінкарнація цього протоколу – це 2011 рік, це дуже свіжий примітив. Ну, зразу треба сказати щодо безпеки, що по-хорошому ще конкретні оці параметри, які подані на конкурс міста, вони ще, ну, не можна сказати, що вони серйозно досліджені. Так? Тобто, ну, публіковано це значення параметрів трошки більше року тому, це там, листопад 17-го року, і, власне, одна з задач для криптографічного співтовариства, це, ну, аналіз цих всіх пропозицій, зокрема і цієї, щоб відсіяти слабкі значення. Тобто ті значення, які подано, там три набори, один з них я навів там в якості прикладу, там ще два є. Ну, не буду їх записувати. От, ці значення, вони, для них є імплементації, там все пораховано, використовується багато оптимізованих алгоритмів. На імплементації треба дивитися, щоб ніяких сенчених атак там не було. Ну, дуже багато нюансів. Це ще далеке від стандарту. Так, це такий прототип пропозиції. Це ще буде опрацьовуватися, атакуватись і обговорюватись. Ну, хто бачив сторінку міста, присвячену цьому конкурсу, то там ви знаєте, що для кожної пропозиції є відкритий для всіх, так мовити, розділ коментарів. Ну і це фактично є така, не знаю, аналог певного зворотного зв'язку з автором. Тобто, якщо хтось знаходить якусь там діру чи недолік, чи щось, він починає писати, що у вас там такі-то параметри, вони там будуть слабкі в такому-то випадку, ви це пропустили. Ну, автори або відбиваються якось, ну або в поганому випадку кажуть, що ну да, знімаємо, да, не пощастило. Так от тут поки що немає ніяких, скільки я передивляюся, в цій пропозиції немає ніяких
недоліки, ну і нагадую, що ця пропозиція пройшла в другий тур. Вона не відсіяна в першому етапі. А можна ще одне запитання по третьому? По третьому пункті ми отримали електричну криву фактично, так? Так. Що саме використовується в якості ключа? Не якості ключа, а якості спільного секрету. В якості спільного секрету використовується точка на цій квірі спільно. Яка саме? Ні-ні-ні. А як? Яка? Точка, яка є образом випадково згенерованої на початку точки з кривої E. Ну, насправді, дивіться, я описав не весь SAIC. SAIC – це повний протокол, який в результаті роботи видає спільний секретний ключ. Тут в результаті обчислень ми отримали спільний секрет, яким є оця крива, як ви правильно помітили. Тобто тут спільний секрет – це ця вся велика крива. Так? Ну, насправді, для того, щоб генерувати спільний секретний ключ, ця інформація з одного боку недостатня, з іншого боку її навіть надлишок. На що нам ціла крива? Тому в детальному описі самого сайта там прописано, як ми додатково тут ще генеруємо певну випадкову точку на кривій E, і як ми тут обчислюємо на кожній зі сторін її образ в цій криві. Оце є спільним секретом, з якого генерується вже спільний секретний ключ. Так. Дуже глупо запитання. У нас ліси МОП використовують різні L. А як же значить? Ну, там не там і Б, так? Ну, двійка і трійка. Так, да, я там сказав, що оці показники епсилони треба підбирати так, щоб були порядки були співрозмірні. Це від цього залежить якраз ця властивість Рамануджановості. Тобто там мають бути приблизно одинакова кількість шляхів кожному. У мене суттєво більше питання. Як два учасники домовляться, хто з них Аліса з двійкою? Ну, так, питання... Ну, щоб вирішили, що вони дві двійки. Питання правильне. Якщо ми знаємо П, тобто знаємо ці дві основи, то треба нашим сторонам на початку визначити, хто користується яким. Ні, ну якщо вони послідовно, ну, то хто перший, то з двійка. А якщо вони якось синхронно жить, ну, давайте, де виникає потреба використати там? В комунікації типу клієнт-сервер, да? Можна захардкодити, що клієнта Т завжди менше, наприклад. Ну, тобто це якийсь ще додаткова інформація. Так, звісно. Питання? А як ми все ж таки за ядром відновлюємо всю загальну? Я формула. За одним випадком, але для ось цих конкретних значень, які використовують автори, є оптимізований ланцюжок алгоритмів, який швидко дозволяє рахувати значення загенії для будь-якої точки. Фактично, там ітеративно рахується значення іксової координати. Як тільки ви знаєте точку, ну, ось його, і ви знаєте точку на кривій, образ якої хочете порахувати, то іксову координату можна порахувати всередині певного циклу, який є, ну, аналогом бінарного алгоритму піднесення до степені. Така є. Ну, але це за рахунок саме двійки. Мені чесно кажуть, що для двох-трьох це працює, і ми щиро вражені, що воно так класно тут працює. Що буде для інших, ну, не знаю. Да, це правильне місце, тому що, ну, ясно, що ключ треба якось ефективно рахувати. Написано, що от крива не було, а що з кривою робити, це теж було питання. Тому і кривою не ясно, що робити. Нам потрібен якийсь конкретний кусок даних, на яких можна дістати, згенерувати. Так, а якщо на початку задати точку, і, ну, ви щось сказали, що на кожному кросі там вона якось частково обчислюється. Фактично, так. Так, а можна ж, ну, коли знайти, вже знати ядро ізогенії, побудувати ізогенію, і тоді в кінці обчислити образ. Ну, так, да, треба знати якої. Вона ж має бути теж спільна, правда? Це теж можна бути. Ну, на тій кривій, з якої вони починали.
Так, треба домовитись, яка це буде точка. Це теж частина кругу. А що з точністю ізоморфізму? Ну, ізогенія ж по-різному діє на різні точки, взагалі кажучи. Ну, ясно, що оскільки ми переходимо до фактора, то якісь точки можуть склеїтися. Якщо ви на початку домовились про деяку точку, це теж відкрита інформація ж ця точка, про яку вони домовились? Це треба вже дивитись деталі протоколу, здається, ні. Ізогенії з точністю до ізоморфізму різні. Значить, і точку одну вони отримують. Ну, дивіться, це ж не... Оця крива, вона ж не з однієї точки складається, правильно? Не з однієї. Тому, взагалі кажучи, вибір точки на початковій криві E впливає на точку, яка тут буде вибрана. Але там буде ж інша така сама точка. Так, оскільки ізогенія одна і та, то точка буде спільна. Як тільки ми в криві E... Які це вони різні питання зараз відповідають одного, чому тут? Як тільки ми знаємо ізогенію, тобто її ядро, ми знаємо автоматично, куди переходить будь-яка точка початкової криви. Для того, щоб знайти якусь фінальну точку, нам достатньо зафіксувати точку з початкової кривої. Вона автоматично перестрибне туди, куди треба. І так воно і робиться. Фіксування точки – це окрема частина, окрема частина, яка тут не описує. Саме так. Що, зачем на кожному шагу, якщо можна... Ні. Ну, то інше було питання, як обчислювати образ довільної точки, якщо в нас є твірний елемент цієї фінальної ізогенії. Тобто там є окремий алгоритм, який тут не описано. І він покроковий, як схема Вернера. Він фактично, ну, якщо говорити про обчислення точки, ось там на першому етапі ми повинні твірні задати, так? Ну то там ми ще й вибираємо ту спільну точку, яка буде потім. Ну я це менше розписував. Ви фіксувати. Та не можу. Ну, насправді, знаєте, як кажуть, там диявол ховається в деталях, якщо якійсь частині сказати, та яка різниця, ну якось там вибрали, от там-то, мабуть, атака і заховається. Да? Я тому цей момент спеціально не обговорював, тому що. Ну, він не входить в забезпечення, так мовити, стійкості саме Діффі-Хелмана. Що Діффі-Хелман згенерував спільний секрет і закінчився. А далі застосовуйте який-небудь кем і витягуйте звідси вже ключ. Вже дивіться, звідки він витягує. Ну, може ще питання? Так, по поводу цієї точки. Все ж, коли ми її... З самого початку. Насправді, псайку вона генерується на початку при виборі публічних правил. А де не використовується? Тут. З неї потім дістати ключ. Ага. А стійкість даного алгоритму буде доводитись через, саме через графу ізогенії, правильно розумію? Фактично так. Є загально, так би мовити, властивість цих рамонуджанових графів, яка на пальцях полягає в тому, що якщо є дві вершини, і ви знаєте, що між ними існує короткий шлях, ви знаєте цей шлях, то для нападника знайти цей шлях швидко неможливо. Так? Тобто в даному випадку в нас є вершина, що відповідає кривій E, і є оця вершина. Наші сторони знають кожен свій короткий шлях, тому що вони будують там ланцюжок ізогенії, по дві. А насправді не по дві, а побільше, тому що якщо розкласти послідовно, то там ціла послідовність ізогенії, степені відповідно ляє. Ось. Але що робить нападник? Нападник, як ми пам'ятаємо, знає всі публічні параметри, перехопив усі дані, якими обмінялись сторони. І він знає, що в результаті сторони будуть мати от якусь таку криву. Що він може зробити? Він може випадково генерувати яку-небудь криву, яка будується таким чином, де в якості ядра ставиться, ну, випадкова підгрупа. От він може згенерувати випадкову підгрупу. Так от він її буде генерувати так, що вона з ймовірністю незначною буде вирівнювати такі.
Ну, бо він не має змін взяти ЯП і ЄП і з них шукати якусь спільну. Ну так. Тобто є тільки, так мовити, загальні атаки, як пишуть автори, загальні атаки, які описуються в термінах графів з властивістю Роману Джана, якихось специфічних атак, які використовують те, що ці графи, в даному випадку, походять саме з конкретних еліптичних кривих, якихось специфічних атак вони не знають. Ясно, що це не означає, що їх нема. Просто ще не шукали. Да? Ну, я вірю, що якби самі автори таку атаку знали, то вони б, напевно, цих параметрів не публікували. Якось несерйозно. Повторюю, протокол і параметри дуже свіжі, тому рано щось казати. Можливо, це буде майбутній стандарт. Може ні. Конкуренти там теж дуже сильні, багато хто про них знає. Що далі? Далі? Що далі буде? Да, далі, згідно плану, ми поговоримо про криптографічні примітиви, які базуються на лінійних кодах, а більш конкретно на кодах ГОПа. Тобто наступна лекція – це кодування, теорія кодування плюс коди ГОПа. І через раз криптосистеми Макалістера, які ми цього розуміють. Якщо є побажання до програми, то можна їх, так мовити, обговорювати. Ну, я якби, пропоную приходити з побажаннями, з пропозиціями. Динамічно. Так, да. Динамічно. Ну, я думаю, що наступні дві теми вони все-таки вже будуть закріплені, бо це теж цікаво. Це теж кандидати на стандарт, якщо на те пішло. Що виступає в качестві вершин графа нашого? Класи ізоморфних кривих. Або J-інваріанти цих кривих. J-інваріант конкретно цієї кривої – це 1728. Тобто число 1726. Ну, якщо примітизувати. Вершина – це сукупність кривих над колем FP, які ізоморфні між собою. А стіль для цієї вершини означає, що з нього виходить n плюс 1, а полігонний степінь зрівнює степеневі ізогенії плюс 1, згідно тієї теорії. Тобто, якщо в нас є вершина, ми беремо ізогенії степенів L, то виходить рівно L плюс 1 ізогенія з кожної групи. Оце може бути ізогенні різниці. Так, це суть, що фактично тут розглядається так непомітно, але два різні графи. Один, можна вершина одна й та ж сама. Один це для LA, тобто для трійки. Це кубічний граф. І граф степені 4 для трійки. Ці два графи, вони мають ті самі множини вершин, але різні ребра, і насправді ми так, розглядаємо спочатку блукання по одному, по одних вершинах, так, по червоних, якщо це Аліса, і потім по синіх, і в результаті приходимо одну і ту ж саму. Це суть. А як виходить, зв'язані тоді ці два графи? Це ж от криває... Одна і та ж сама множина вершин. Ну, фактично, ходимо по тих самих кривих, але будуємо, але розглядаємо ізогенії різних степенів. Тобто різниця тільки в ребрах. Так, дуже розумію. Але ціль прийти в одну і ту саму вершину. Оця. Це спільна вершина, куди ми хочемо прийти з F. Часто туди криває, це буде общий путь. Ця крива це буде вершина, куди ми приходимо. Фінальна вершина. Шляхи різні, правильно. Різні. Пам'ятаєте, там на початку я малював такий прямокутничок, що Аліса прийшла і Бог прийшов. Воно відповідає своїм шляхам, кожного свій шлях.